Я перевізник. Вибачення приїхав просити. І я хочу теж попросити вибачення за свого водія. Я обіцяю, що така профілактична робота проведеться і така більше не повториться. Це не перший раз стається, але коли це хоча б більш-менш адекватно. 170 гривень штрафу, знаєте, це зараз звертатися, тим більше вже зверталися. Нічого то не допомагало. А тут він розберещався на весь автовокзал. Розкричався. Диспетчеру сказав, що в нього все зайнято, пільгові місця в нього вже є і все. Коли ми сказали, що покажіть, хто у вас по пільгах їде, це перше. По-друге, в законі ніде не прописано, скільки пільгових місць має бути. Ось, він закрив двері і поїхав з криками.